Українські правоохоронці переозброюються. Поліція відмовляється від автоматів Калашнікова на користь німецьких МП-5. Саме цей пістолет-кулемет використовують правоохоронці у провідних країнах світу. Нове озброєння сьогодні презентували у Нацполіції. Кажуть, МП-5 надійніший, компактніший і адаптований до міських умов. А ще у нього легші патрони, які менше рикошетять. Тож автомати Калашнікова відправлять на склад. А новим пістолетом-кулеметом обіцяють озброїти всі наряди поліції. Першими їх отримують підрозділи, як традиційно, у усіх європейських державах підрозділи, які несуть службу в аеропортах, вокзалах, масове скупчення людей на вулицях.